У великій спортивній залі Роденського фізкультурно-оздоровчого комплексу сьогодні було надзвичайно гамірно. На обласні змагання, аби випробувати себе у вправності, витривалості, гнучкості та швидкості, тут зібралися більше сотні дітей з різних куточків нашого краю. Нам приїхало 11 команд нашої зони. Це Константинівка, Селидово, Дмитрово, Олександрівський район, Добропольський. Ну, всі міста, які у нас рядом, міста і райони. Вони будуть боротися за дві путівки. Отдельно проводиться по городам, отдельно проводиться по районам. І за дві путівки, які будуть боротися в фінальній часті. І, що головне, опять же, фінальна часть определена буде проходити на День Святого Ніколая 19 числа, здесь, в нашому залі, на Родинській. І, що цікаво, здесь буде розіграна путівка на участь в чемпіонаті України, який буде проходити в Києві, в Кончі-Заспі, в Артекі. Спочатку усі натхненно слухають гімн України, а старт змаганням задає звук свистка. Програма спортивної боротьби дуже насичена. Дітям слід пройти не одну смугу перешкод, вправно виконати масу завдань і якомога швидше передати естафети іншому учаснику своєї команди, аби врешті-решт вона першою прийшла до фінішу. Діти соревнуються в чотирьох естафетах. Вони кувиркаються, пригають на скакалках, бросають м'ячі в корзину. Покровськ на веселих стартах представляє команда 8-ї Роденської школи. Учні цього закладу неодноразово виборювали перемоги на змаганнях різних рівнів, а тому відразу налаштувались тримати високу планку. Моя найлюбіша естафета – це естафета з клюшками. Я люблю естафети, тому що воно розвиває дух командності і... Это хорошо для спорта, а мы за здоровый образ жизни. Мне самое больше нравится эстафета со скакалкой. Детям очень нравятся эти соревнования. Они развивают у них скорость, ловкость, координацию движения. Директор Роденського фізкультурно-оздоровчого комплексу радий, що обласні змагання проходять саме тут. А ще переконаний, вони сприятимуть зростанню інтересу дітей до здорового способу життя. Прекрасний зал, освітлення, тепло. Всі умови для того, щоб проводити такого рівня соревновання. Змагання тривали більше 3 годин і подарували чимало позитивних емоцій і дорослим, і малим. Я представляю команду Покровського району. Ми сюди приїхали для того, щоб поіграти, а може бути і виграти. Перше місце. Наша команда з Новогродівки. Мені подобається, коли ми прыгаємо на скакалки, кувиркаємося і з м'ячиком бігаємо в шайбу. Мы приехали из города Доброполья. Мы очень довольны, мы очень старались в городе занять первое место, чтобы приехать на эти соревнования. Мы очень рады, что мы сюда приехали. Нам очень понравились соревнования. Соревнования просто класс. За перемогу, безперечно, змагались усі, але досягли її лише найсильніші. Перше місце серед міст здобула команда Роденської ЗОШ номер 8. Золото серед районів – у юних спортсменів з Великоновасилківського району. А ось кращою серед об'єднаних територіальних громад визнана команда Шахівської громади з Добропільщини.